Що таке система М лінійних рівнянь з N невідомими? Це коли у вас задано М лінійних рівнянь, і ви вважаєте, що ваш розв'язок має задовольняти частковий розв'язок кожне з рівнянь системи. Да? А що зазвичай системи М лінійних рівнянь з N невідомими записують у вигляді А1,1,Х1 плюс А1,2,Х2 плюс і так далі, плюс А1NXN дорівнює B1, А2.1X1 плюс А2.2X2 плюс і так далі, плюс А2NXN дорівнює B2 і так далі, і так далі. Значить АН1X1 плюс АН2X2 плюс і так далі, плюс А MNXN дорівнює BM. Там другий рядок A2N на 2N. Да, 2N. А що? Оце? Да. Другий рядок N-тий коефіцієнт. В першому N. Це 1N. Це в мене так написано. Можу приписати. 1N. Все? Угу. Все стало на свої місця. Значить, ми вважаємо, що задана система, якщо необхідно знайти множину спільних розв'язків кожного з цих лінійних рівнянь. Да? Принцип утворення коефіцієнтів зрозуміло. Да, що означає А2М, ми вже говорили, що це коефіцієнт, який стоїть у другому рівнянні біля N того невідомого. Так? Значить, вектор A, який має координати L1, L2 і так далі, LN, називається частковим розв'язком цієї системи. Вектор L, який має координати L1, L2 і так далі, LN, називається частковим розв'язком цієї системи, якщо він є частковим розв'язком кожного рівняння цієї системи. Якщо він є частковим розв'язком кожного рівняння цієї системи. Значить, якщо вектор L складається з самих нулів, то цей розв'язок називається нульовим. Так? Якщо вектор складається з самих нулів, то цей розв'язок називається нульовим. Ну, ще можна тут поговорити, що, щоб трошки з іншого боку зайти, як написано в конспекті. Якщо система має частковий розв'язок нульовий, то що тоді? B1 дорівнює B2 дорівнює B дорівнює нулю, тобто кожне з цих рівнянь у вас буде яким? Однорідним. І тоді система перетворюється на систему лінійних однорідних рівнянь. І навпаки, якщо у вас є система лінійних однорідних рівнянь, то тоді нульовий розв'язок завжди є її частковим розв'язком. Це зрозуміло, так? Так, і що ще? Значить, що слід ще сказати про системи? Значить, системи бувають, системи лінійних рівнянь бувають якими? Сумісними і несумісними. Наші сумісні це які системи? Це ті системи, які мають хоча б один розв'язок, так? Хоча б один частковий розв'язок. І несумісні це ті, які розв'язків не мають. І сумісні в свою чергу поділяються ще на два, які визначені і невизначені. Визначені це які? Які ці системи, які мають рівно один розв'язок, так? І невизначені – це ті, які мають більше, ніж один розв'язок. Ті, які мають більше, ніж один розв'язок. Так, все розібралося? Розібралося.
Тепер я з вашого дозволу, значить, я витираю все з дошки і, зокрема, мені треба тут місце. Зараз ми будемо там ще дописувати те, що нам треба. Це зрозуміло. І тепер переходимо конкретно до способів завдання систем лінійних рівнянь. Тепер ще. Наше дивіться. В кожній системі лінійних рівнянь можна поставити відповідність декілька матриць. Що таке поставити відповідність? Я розповідав минулі рази, ні? Ну, дивіться, от є людина, наприклад, я. Кожній, або будь-яка інша людина, кожній людині можна поставити відповідність, наприклад, її зріст. Кожній людині можна поставити відповідність, наприклад, його вагу. Кожній людині можна поставити відповідність іншу людину, наприклад, яка є матір'ю для цієї людини. Да? Кожній людині можна поставити відповідність, там, я не знаю, кількість грошей на банківському рахунку. Ну, тобто, зрозуміло, да, у вас своя кількість, у мене своя кількість і так далі. Оце те, що ми називаємо відповідністю. Так от, кожній системі лінійних рівнянь можна поставити у відповідність декілька матриць. Перша матриця А, це матриця коефіцієнтів біля невідомих. Тобто, бачимо, так і записуємо. А1,1, А1,2 і так далі, А1,N. А2,1, А2,2 і так далі, А2,N. І так далі, АМ1, АМ2 і так далі, АМН. На щось можна поставити відповідність матрицю коефіцієнтів біля невідомих. Далі, можна поставити відповідність, наприклад, матрицю B вільних членів. B1, B2 і так далі, BN. Можна поставити відповідність матрицю B вільних членів. B1, B2 і так далі, BN. Можна поставити відповідність матрицю невідомих x1, x2 і так далі, xn. А ще зверніть увагу, матрицю невідомих я записав як матрицю стовпчик, хоча інтуїтивно всім хотілося б записати її як матрицю рядочок. Да? Але цьому буде своє пояснення трошки пізніше, мабуть, на наступній лекції. І врешті-решт ще можна поставити відповідність матрицю, яка називається розширеною матрицею системи лінійних рівнянь. Це матриця А розширена з допомогою матриці Б. Це матриця А розширена з допомогою матриці Б. І вона має який вигляд? А1,1, А1,2 і так далі, А1,N, B1. А2,1, А2,2 і так далі, А2,N, Б2 і так далі, АМ1, АМ2 і так далі, АМН, БН. О. Так от, що ми бачимо?
Ну, я думаю, всім очевидно, що кожній системі лінійних рівнянь можна поставити відповідність єдину розширену матрицю, навпаки. Якщо у вас є розширена матриця, ви можете за нею однозначно відновити систему лінійних рівнянь. Отже, це перше спосіб завдання системи лінійних рівнянь. Перше, мабуть, у вигляді системи, а це буде друге, да? У вигляді розширеної матриці. Значить, на практиці, надалі, ми тільки декілька перших прикладів запишемо так і перехід до розширеної матриці, а надалі ми завжди будемо писати у вигляді розширеної матриці. Чому у вигляді розширеної матриці? Ну, для початку, тому що це просто зручно. Чому зручно? Ви не витрачаєте крейду, не витрачаєте свій час на написання змінних x1, x2, x3, не витрачаєте час на написання плюсів, не витрачаєте час на написання знаків дорівнює, а просто швиденько записали розширену матрицю. Ну і по суті оця розширена матриця – це все, що нам треба знати про систему лінійних рівнянь. Так? Так, далі. Як можна ще записати систему лінійних рівнянь? Значить, ми можемо дивитися, ось у нас матриця А, так? Матриця А. Її можна вважати, або розділити на стовпчики, да? Тобто у нас, я давайте розступно пишу. Отут напишу. А1 – це перший стовпчик матриці А. Що він має який вигляд? А1-1, А2-1 і так далі, АМ1, так? Да? А2 має який вигляд? А1-2, другий стовпчик, А2-2 і так далі, АМ2. І так далі, АН має який вигляд? А1-Н, А2-Н і так далі, АМ-Н. Так? Якщо у нас записано таким чином, то насправді, дивіться, ми що можемо вважати? Ну, у нас ще що додається сюди? Ще додається матриця B, яка має вигляд B1, B2 і так далі, BM, так? І все це ми можемо розглядати, якщо? Як елементи арифметичного векторного простору R в степені M. Правильно? Тому що це, по суті, М-ки. Ось таких дійсних чисел. Да? І тоді систему лінійних рівнянь можна подати у так званій векторній формі. А саме, дивіться, це буде як виглядати? Х1 на А1 плюс Х2 на А2 плюс і так далі плюс Xn на An дорівнює B. Це запис системи лінійних рівнянь у векторній формі. Тобто, по суті, що ми бачимо? Що вектор B є лінійною комбінацією векторів А1, А2 і так далі, АН. Да? Точніше, він є лінійною комбінацією векторів А1, А2 і так далі, АН, якщо система є якою? Сумісною. І не є лінійною комбінацією, якщо система не є сумісною. Оце важливо. Тобто, якщо система має розв'язки, то вектор B є лінійною комбінацією оцих векторів стовпчиків. Якщо система не має розв'язки, то відповідно не є. Так, все зрозуміло? Значить, оце те, що ви маєте знати про способи завдання систем лінійних рівнянь. Поки що це. Ще у нас буде один спосіб, але про нього ми поговоримо пізніше. І так далі, переходимо до пункту 1.7. Я можу витирати оці? Не знаю. Що? А що означає чорточка між двоєю? Оце? Так, ну, подивіться, пункт матриці та їх елементарних перетворення. Ми там вводили розширення матриці з допомогою іншої матриці. Тобто ця риска фактично означає, що ви до однієї матриці дописали іншу. В даному випадку до матриці А дописали матрицю Б. Ну,
це з формальної точки зору, з неформальної точки зору ця риска показує про те, що тут у вас мають стояти знаки домінів. Ось, подивіться сюди. Ось тут. Якщо там у вас просто алгебра наука позитивна, ми завжди додаємо і можемо, так? Тобто що тут має стояти? Плюси – це зрозуміло. То тут у вас має стояти знак дорівнює. Все зрозуміло? Так, все, я отут витираю.